Батько Андрія Юркевича прийшов до могили сина Андрія Юркевича, який з початку війни на сході України служив у батальйоні «Айдар». У його складі брав участь у звільненні Луганщини. Загинув 5 вересня 2014 року. Мені приємно, коли приходять люди на могилу, коли пам'ятають, коли шанують, вшановують. Не тільки влада, більш навіть приємно і дуже приємно, коли ти стоїш біля могили, а проходить людина і стала і перехрестилася, вклонилася. Це, я думаю, що вони на то заслужили. Ім'я Андрія Юркевича нині носить Тернопільська школа номер 13, у якій він навчався. Вшанувати пам'ять свого випускника прийшла учитель Галина Дідук та учні 9-10 класів. Це наш випускник, який зовсім недавно ніби закінчив нашу школу, ми його всі вчили. Але так сталося, що він один із перших загинув якраз на війні на Сході. І на сьогоднішній день це є наш герой. Ми завжди, кожного року приходимо, підтримуємо їх батьків. І я вважаю, що це потрібно робити, адже вони захищають нас, нашу країну. Леся Орляк втратила на Сході України сина Олександра Орляка, який 6 лютого 2015 року загинув у боях за Дебальцеве. Як виявляється, мій син був жертовним, тому що свідомо прийняв рішення стати на захист держави і зрештою не злякався вийти на поле бою тоді, коли було найбільш небезпечно. Я дякую Богу, що благословив мене таким сином. Мені приємно, що сьогодні в такий день, в день героїв, в числі тих величних постатей, пошанований і мій син. За загиблими героями священнослужителі відправили молебень. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини.